Пам'ять бійців, які загинули в російсько-українській війні, вшановують на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Тут священники разом з рідними бійців, військовими та представниками влади моляться та кладуть квіти до меморіалу загиблих. Прийшов віддати шану захисникам військовий капелан Микола Квич. Родинам полеглих ми дякуємо, вам вклоняємося і стараємося бути поряд разом з вами і з вашим болем. Віримо у те, що ми дійдемо до кінця. Кладуть квіти й до могил захисників України, які поховані на Алеї Героїв. Мати Олександра Орляка Леся розповідає, її син загинув у лютому 2015-го поблизу Дебальцевого на Донеччині. Цей день для мене особливий, тому що я знаю, що недаремно я виховувала сина, недаремно я його ростила, але мені б дуже хотілося, щоб ця ціна була не заплачена марно. Мені б дуже хотілося, щоб уся світова спільнота, щоб всі свідомі українці розуміли, що ми маємо робити, кожен з нас, кожен, хто що може, на своєму робочому місці, в побуті, вдома, в суспільстві, для того, щоб якнайшвидше наблизити перемогу. У парку Тараса Шевченка в День пам'яті захисників України організували акцію «Ціна незалежності». Тут загиблих вшановують хвилиною мовчання. Роблять це біля банерів з фотографіями бійців. Їх 80. На акцію прийшла мати Андрія Питака Мирослава. Жінка розповідає, її син загинув у 2016 році на Луганщині. Щоб вшанувати його пам'ять, принесла з собою соняшник. Сонях – це такий символ Дня пам'яті. Тому що, будемо так казати, бійці, які потрапили в полон в Іловайську, виходили полями соняшнику і падали, як ті соняшники, схиляли свої голови і падали, віддавали життя в боротьбі за Україну. Вшанувати захисників України прийшла матір загиблого в 2014 році Віктора Гурняка Марія. Така ціна незалежності, така свобода, волі. І сьогодні той день пам'яті. Ми дякуємо, що він є, що ми можемо прийти, вклонитись, віддати ту шану тим, які віддали життя, щоб Україна сьогодні жила. Квітку соняшника поруч із фотографією Ярослава Кондратюка прикріпила його матір Ольга. Її син загинув у травні цього року в Запорізькій області. З 8 березня 2014 року, як почав захищати нашу Україну, так тоді, коли почалася АТО і ті всі бойові дії, так і до останнього її захищав. Додому він навідувався на місяць, не на більше. Він фактично казав, що його життя тільки там, його друзі, його хлопці всі на всіх ротаціях, які він їздить. Це наш герой, це наша гордість, і ми пишаємося ним, що виховали такого сина, що він у нас був такий патріот України. Після завершення акції присутні поклали квіти до меморіальної стели воїнам загиблим за волю України. Зазначу, на державному рівні День пам'яті захисників України відзначають з 2019 року. Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.